Сьогодні все, кожен учасників зробив по три виходи. Він нам все показав, ви все зрозуміли. Зараз подивимося, що зрозуміли наші судді. Отже, судді, прошу вас, Савета! Олег! Савета, Олег, будь ласка. Сава! Іди до нас. Скажіть мені по секрету, що пані їх. Хто краще бібой міста Львова? Сава, краще бібой міста Львова. Давайте мені. Це Сава. Вони це все, якісь лінтяє. А Симу, приз, він уже. Отже, у нас є один лідер, це Слон, а другий. Отже, у нас є два лідера, серед яких ми зараз оберемо одного кращого. Це Слон і це Тайрон. Отже, попрошу ще раз музику. І зараз, хлопці, у вас є по два виходи. І ви повинні з'ясувати між собою якісь там стосунки чи ще щось. Хто з вас поносить дитя, хтось готує борщ? Так, Олег, горшлий, горшлий.